Вітаю, це тема дня. Тема нашого ефіру – борги перед Миколаївводоканалом. 18 червня на брифінгу генеральний директор Миколаївського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко та директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренів повідомили, що з 24 червня абоненти, які заборгували 500 і більше гривень за послуги підприємства, будуть відключатися від мережі. Підставою для такого рішення назвали набуття чинності з 1 травня цього року Законом України про житлово-комунальні послуги. Оголосили і суму боргів миколаївців перед підприємством – 94 мільйони гривень. І сьогодні гість нашої студії – генеральний директор Миколаївського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. Борис, я вас вітаю в нашій студії. Доброго вечора. Глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-33. Борис, будь ласка, чому максимальний розмір поточного боргу, тобто такого, що не тягне за собою штрафних санкцій, визначено на рівні 500 гривень? Це середня сума заборгованості, яка є по підприємству, і вона вважається як поточною сумою. Це десь приблизно двохмісячне споживання середньостатистичної сім'ї. Десь близько від 2-3-місячне споживання, від 200 гривень, 170, 200, 230 гривень споживає сім'я. То це або двох, або трьохмісячний борг, і, ну, можливо, є якісь труднощі в тій чи іншій сім'ї, які не можуть, ну, своєчасно сплатити, і тому ми рахуємо, що це поточний борг. Він може бути погашений одночасно сім'єю, або швиденько якось більш стислий термін, то таке. І ми не рахуємо, що це борг. Всі борги, які вище 500 гривень, це ті борги, які вже сім'я накопичує. І для сім'ї цей борг, він стає критичний, він стає потім важкий для його погашення. Тому ми і вирішили, що від 500 гривень ми будемо працювати з абонентами. Але я хочу сказати, що відключення, так, ми анонсували це, що ми будемо проводити відключення, але я хочу сказати, що ми ніколи не були прихильниками таких радикальних методів і таких радикальних способів. До 1 травня цього року у нас була можливість відключати неплатників юридичних осіб. Але навіть в цьому випадку ми завжди знаходили компроміс, ми завжди спілкувалися з абонентами, ми завжди знаходили якісь способи для того, щоб сплатити борг, для того, щоб не накопичувати наступний борг та таке інше. І тому я, користуючись нагодою, дякую вам, що ви запросили мене в студію. І ще раз хочу звернутися до городян, звернутися до жителів міста Миколаєва. Будь ласка, приходьте до водоканалу. Ми завжди знайдемо розуміння, ми завжди знайдемо способи погашення заборгованості, які не будуть дуже важко впливати на ваш бюджет. Справа в тому, що якщо взяти всю суму платежів комунальних сім'ї, ну, знову середньостатистичний, то оплата за воду, вона складає від 5 до 7% від загальної кількості. І тому, якщо ще й цей борг накопичувати, ну, то стає далі дуже-дуже важко. Тому я запрошую всіх прийти до нас. Якщо є якісь моменти, коли незрозумілий борг, а чому мені так нарахували? Є дуже багато питань по субсидіях. Ми сьогодні на своїй сторінці в Facebook дали таку розгорнуту відповідь, щоб, отримуючи субсидії та пільг, змогли ознайомитися з новими правилами, з новим законом про субсидіювання. Тому приходьте, ми побачимо, якщо потрібно, ми перерахуємо та таке інше. Приходьте на абонентський відділ «Миколаївводоканалу». А скажіть, будь ласка, раніше у вас не було дієвих важелів для того, щоб вимагати погашення боргів? Таких, як зараз, в цьому законі в нас не було. У нас була можливість відключення, ну, термінове припинення послуги водовідведення. То зараз і ця, і інша, і цей метод відключення від водопостачання, і метод відключення від водовідведення, він цим законом однозначно затверджений. А скільки в Миколаєві боржників, яких можуть відключити від мережі? Ви знаєте, ця цифра, вона не є статичною, ця цифра, вона динамічно змінюється. Сьогодні у людини є борг 1000 гривень, на завтра він сплачений і він не попаде сюди. Тому таку цифру назвати не можна. Але на сьогодні ми рознесли близько 500 повідомлень
про відключення. Близько 500 повідомлень про відключення ми рознесли. І ми вже мали можливість 14 числа цього місяця вже починати відключення. Але ми зупиняємося і даємо ще час, ми даємо ще 10 днів для того, щоб звернулися люди до нас. Може, хтось десь не почув про те, що треба, ну, про те, що це буде. Може, хтось був десь відряджений, відпустити, таке інше. Тому ми ще ці 10 днів даємо, і з 24 числа ми починаємо це робити. А скажіть, будь ласка, чи можете ви сьогодні оголосити найбільший борг перед вашим підприємством? Да, близько 45 тисяч гривень у одного з абонентів є такий борг. По ньому є декілька судових рішень, їх три. Ці судові рішення передані в виконавчу службу, але, на жаль, поки що не відбувається. Абонент не йде на контакт ні з нами, ні з виконавчою службою. Він не сплачує цей борг, тому, мабуть, до нього це буде перший вихід якраз до нього про відключення. Наші колеги зі служби новин розповіли про брифінг та поспілкувались з тими, хто має заборгованість перед Миколаївводоканалом. І я пропоную їх відеоматеріал. Будь ласка. Ольга Рудова живе у Миколаєві. Одна виховує трирічну дитину. Має борг перед міським комунальним підприємством «Миколаївводоканал». Минулого вівторка я отримала повідомлення від Миколаївводоканалу про те, що в мене є заборгованість у розмірі 6992 чи 3 гривні. А про цю заборгованість я вже знала давно, але в силу сімейних обставин я не змогла вчасно платити гроші. А так як я знаходжуся в статусі мами одинокої, в мене є донька 3 роки. Я дуже боюся, що відключать воду за цей борг. А для сім'ї залишитись без води – це дуже страшно. Генеральний директор міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» каже, заборгованість містян станом на 1 травня 2019 року – понад 94 мільйони гривень. Це означає, що ця заборгованість є дуже критичною для підприємства. Підприємство знаходиться в тому стані, коли дуже складно сплачувати за електроенергію, коли потрібно платити заробітну плату робітникам підприємства, коли потрібно закуповувати реагенти, матеріали та таке інше для проведення тих чи інших робіт, для того, щоб усувати дуже вчасно ті аварії, які є на наших застарілих мережах. І відсутність оплати за наші послуги призводить до того, що ми можемо затягувати ці періоди, ми можемо невчасно ремонтувати наші мережі, а загалом ми можемо навіть припинити подачу послуги. Я не хочу, щоб це було високопарно, але це так є. Якщо ми не сплатимо за електроенергію, водоканал буде відключений постачальником і місто може залишитися без води. Ольга Рудова говорить, борг сплатити готова, але вся сума для її сім'ї завелика. Якщо б була можливість реструктуризувати цей борг або виплатити частинами, я б скористалася цією можливістю. Станом на сьогодні більше 150 людей, які мають найбільші борги від 20 до 40 тисяч гривень, отримали повідомлення про відключення водопостачання та водовідведення. За словами генерального директора «Миколаївводоканалу» Бориса Дуденка, на підприємстві готові піти абонентам на поступки. Цими днями працюємо в прямому ефірі, а тема нашого ефіру – борги перед Миколаївводоканалом. Борис, будь ласка, на які поступки ви готові піти? Ми готові заключати договори реструктуризації, ми готові заключати договори на часткову сплату, якесь авансування та таке інше. Ми готові чекати, якщо людина прийде, заключить договір, наприклад, там не з цього місяця, а з наступного. Кожен окремий випадок, от ми почули у вашому сюжеті, кожен окремий випадок треба розглядати окремо. Ми завжди дивимося на те, як людина себе почуває, в якому стані знаходиться людина, або в важких життєвих умовах вона знаходиться, або вона може платити. І ми приймаємо індивідуальні рішення, вони різні для всіх наших абонентів. А скажіть, будь ласка, щоб реструктуризувати борг, що потрібно зробити поступово, будь ласка? Треба прийти до абонентського відділу «Миколаївводоканал», віддати свою абонентську книжку або навіть просто назвати свою адресу та придивити документи, які засвідчують, що це ваша адреса.
ми подивимося, який цей борг, і потім працівник водоканалу поспілкується з нашим абонентом, і вони знайдуть якийсь варіант погашення боргу. Якщо не знаходиться в співбесіді з контролером абонентського відділу, якщо не знаходиться компроміс, тоді вже абонент йде напряму до мене, я приймаю, якщо я є на робочому місці, я приймаю в незалежності від години дня, незалежності від зайнятості, я намагаюся прийняти абонента, ми сідаємо, розбираємо проблему і ми знаходимо компроміс в 100% випадках. А в який термін, враховуючи, що з понеділка вже почнуть відключати? Ну, можна сказати, що вчора потрібно було прийти. Приходьте. Ми ж об'єктивно розуміємо, що ми не відключимо одночасно всіх, да, але це буде дуже велика несподіванка і неприємність для абонента. Тому приходьте. Приходьте швиденько, приходьте до водоканалу, ми всіх приймемо, ми з усіма поспілкуємося, знайдемо рішення. А які можуть бути особливі умови для того, щоб абонент, наприклад, не може зараз прийти, а щоб не відключали його від мережі? Ну, ви знаєте, цього не можу гарантувати. Цього не можу гарантувати, тому що є перелік абонентів. А ви сказали, окремі випадки все ж таки є. Ну і що? Які, будь ласка? Якщо, щоб не відключати від водопостачання, є окремі випадки. Які вони можуть бути, будь ласка, Борис? Ну, технічна неможливість може бути, ще щось таке, так. Да. Але, дивіться, ми зараз складаємо графік. Ми зараз складаємо графік відключення. І, ну, не хотілося, да, щоб люди туди попадали в цей графік. Тому треба звернутися. Треба звернутися, ми вирішимо питання. Як абонент може погасити борг і відновити підключення? Абонент, якщо він буде відключений, договір реструктуризації не підписується, абонент буде змушений погасити весь борг одночасно. Більше того, абонент повинен буде заплатити за нове підключення, тому що це є затрати палива, це є затрати трудові, це є затрати якихось матеріалів, які будуть використовуватися при відключенні і при новому підключенні. Наразі ще цифри за підключення нема, так як у наших колег-енергетиків, але ми наразі її розраховуємо, і вона вже, мабуть, на завтра в нас буде готова. Але я скажу, що це буде не дешеве задоволення, тому що виїзд тільки одного автомобіля з бригадою і засобами захисту, таке інше, це коштує гроші. А скажіть, будь ласка, чи буде розглядатись кожна справа окремо і враховувати і стан абонента, який є боржником, щоб не було для людини шоку? Ви знаєте, якісь виключення з правил є завжди. Якісь виключення з правил є завжди. Але ті абоненти, які попадуть в графік відключення, вони будуть відключені. А чи допоможе угода про реструктуризацію уникнути відключення? 100%. Якщо абонент звертається до водоканалу, ми знаходимо компроміс, підписуємо договір, абонент сплачує якусь частку, да? Це значить, що з графіка цей абонент виключається. За який період утворився борг у сумі 94 мільйони гривень, про що ви говорили на брифінгу, частку якого ми бачили в відеосюжеті? Ви знаєте, цей борг утворився на протязі, ну, мабуть, всього існування водоканалу, тому що ми проаналізували останні 10 років, і, ну, борг завжди зростав. Борг завжди зростав, особливо борг зростає в той період, коли йде підвищення тарифу, да, і люди якось трошки перестають платити, потім знову трохи вирівнюються. Але оця якась частка, вона постійно зависає, і вона постійно росте. На жаль, така тенденція, вона спостерігається у всіх водоканалів, тобто моїх колег, ми спілкуємося, і така тенденція, вона от, ну, як аксіома, мабуть, така. Всі намагаються боротися, є успішні реалізації, ну, боротьби з дебіторською заборгованістю, ну, але цей закон вже дає нам більш широкі перспективи, і тому ми будемо вирівнювати таким чином своє фінансове становище. Тому що, не сплачуючи сьогодні, абоненти, які не сплачують сьогодні, вони ставлять під загрозу всіх нас, всіх жителів міста Миколаєва, тому що несплата за електроенергію
може призвести до відключення електроенергії. І тому ми пам'ятаємо, 2 тижні назад ми ремонтували колектор. Ми відключали майже все місто від водопостачання для того, щоб зробити ці роботи. Це, мабуть, всі городяни пам'ятають. І це був такий... Таке важко забути. Так, таке важко забути. Це був дуже такий великий дискомфорт. Да? Тому, вибачте, але от це був приклад, коли нас можуть відключити із-за того, що наш сусід не платить. За який період? Наскільки це значна сума для вашого підприємства? Що можна було б зробити за ці гроші, Борис? Це дуже значна сума. І давайте так, я хотів би її тоді порівняти з тими ремонтами, які ми робимо. Да? Всі пам'ятають минулий рік, це аварія на вулиці Ліскова, да? Коли провалився колектор 500 метрів, колектору діаметром 1400 міліметрів. Ми міняли і займалися цим все літо, таке інше. Ми заплатили за виконані роботи близько 9 мільйонів гривень. От давайте порахуємо. 9 мільйонів гривень – це можна прокласти близько 5 кілометрів каналізаційного колектора. То це дуже значна сума. Це дуже значна сума, яку заборгували нам абоненти. Як повідомляє сайт Миколаївського комунального підприємства «Миколаївводоканал», 2012 року прийнято закон України про ратифікацію фінансової угоди між Україною та Європейським інвестиційним банком. За цим проєктом Європейський інвестиційний банк мав надати 15,5 мільйонів євро в якості кредиту, та ще 5 мільйонів 100 тисяч євро мали надійти від фонду Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та навколишнього середовища. Планується, що «Миколаївводоканал» спрямує ці гроші на модернізацію та реконструкцію насосних станцій, водопроводу та каналізації, що дозволить значною мірою підвищити енергоефективність підприємства і, відповідно, зменшити споживання електроенергії. Фактичною датою початку реалізації проєкту можна вважати 29 грудня 2014 року, коли Україна отримала перший транш кредитних коштів від Європейського інвестиційного банку. Далі на сайті вказано, що завдяки підтримці керівників держави та Миколаївського міського голови 19 жовтня 2018 року було підписано угоду щодо продовження строків фінансування. Борис, чому гроші ще не надійшли? В чому затримка? Я почну з кінця. Гроші на підприємство, ті, про які ми зараз з вами розмовляємо, вони не надходять. Ці гроші йдуть транзитом на оплату робіт, матеріалів та таке інше нашим підрядним організаціям. Що відбулося? Відбулася банальна, по часу, несостиковка по часу відбулася. Справа в тому, що подання на продовження угоди про фінансування цього проєкту підписав бувший президент Петро Порошенко. І не встигла ця угода попасти в сесійний зал, парламент. А всі документи, які були підписані... Тобто зміна влади? Зміна влади, так. А всі документи, які були підписані і не попали до сесійного залу, вони повинні бути відкликані. Пройти нове коло погодження, знову лягти на стіл президенту. Президент повинен їх підписати та віддати Верховну Раду на ратифікацію. Скажу так, процес дуже, знову такий, дуже забюрократизований, але ми не втрачаємо надії, ми надіємося, що нам вдасться домовитися і як можна швидше знову запустити ці документи на погодження Верховну Раду. Я хочу сказати, що проєкт цей для міста дуже важливий. Справа в тому, що цей кредит є дуже дешевим. Десь приблизно від 0,5 до 0,6% річних коштує цей проєкт. Більш того, ми отримуємо 5 мільйонів євро гранту. Це кошти, які ми не повинні повертати. Тому втрата цього кредиту буде дуже болюча і, я хочу сказати, катастрофічна для Миколаєва. Тому що те, що ви зараз бачите, от ті 5 мільйонів євро, які перший транш, який прийшов, ви зараз бачите роботи, які проводяться по вулиці Кузнецькій, роботи, які проводяться по вулиці Адмірала Макарова. В минулому році ми відкрили здання
будівлю решіток на галіциновських очисних спорудах. І це все ті гроші, які надав, ну, які ми взяли по кредиту з Європейським інвестиційним банком. А в місті, ну, в бюджеті міста таких великих коштів немає. І, ну, є багато других ресурсів, ну, є багато других місць, куди потрібні ці ресурси. Тому зараз втратити цей проект це буде дуже погано. Але ми оптимістично, ми з Олександром Федоровичем плануємо на наступному тижні спілкуватися з міністерством, з адміністрацією президента для того, щоб, ну, як кажуть, зробити ноги трошки цим документам. Борис, це проект міжнародний, а чи існує місцевий проект розвитку вашого підприємства? Так, ми минулому році розробили програму модернізації інфраструктури водопостачання та водовідведення в місті Миколаїв. Ми зробили дуже велику роботу, так званий SWOT-аналіз підприємства інфраструктури і розробили програму по модернізації. Програма наша розрахована на 15 років. І вона оцінюється приблизно в сьогоднішніх цінах 5 мільярдів гривень. Цифра трошки лякає, але в розрізі 15 років це нормальна підйомна сума, це близько 100-150-170 мільйонів на рік. Да, тому ці гроші потрібно виділяти для того, щоб оновлювати інфраструктуру, для того, щоб позбуватися аварійних ситуацій, для того, щоб ми в кінці кінців могли економити ресурси, могли економити електроенергію і таким чином намагатися не підвищувати тариф, те, що зараз відбувається, а вже або його стабілізувати, або навіть знижувати. А наскільки зношені комунікації комунального підприємства «Миколаївводоканал»? По бухгалтерській документації до 80%. Да, це дуже зношені мережі. Крім мереж, дуже зношений автомобільний парк. Ви бачите, якщо ми працюємо на мережах, то ви бачите, що це автомобілі минулого століття, десь 60-х, 70-х років. Нам вдалося по інвестиційній програмі в минулому році купити два нових екскаватори британського виробництва. І ми вже бачимо, що ця техніка вона працює в три рази швидше. Вона не ламається. Якщо на тій техніці, що в нас є, ну, старі трактори, які в нас були, екскаватори, ми, вибачте, навіть до аварії деколи не доїжджали і верталися назад, бо потрібно було ремонтувати, не кажучи про те, що повинні роботи проводити. Тому потрібно оновлення автотранспортної техніки, потрібно оновлення спецтехніки, ну і таке інше. А скільки вам на сьогоднішній день потрібно грошей, щоб хоча б частково відновити комунікації? Ну, ви знаєте, так не можна казати, що на сьогоднішній день відновити. Це потрібно... Ось на сьогоднішній день і взагалі? Дивіться. Щоб модернізувати? Да, спочатку потрібно розробляти проекти. Спочатку потрібно розробляти проекти для того, щоб міняти інфраструктуру. Після розробки проєктів потім вже проводяться тендери, потім вибирається подрядчик і вже працюється. Якщо на сьогоднішній день спокійно можна розробити проєктів на мільйонів 70, 80, 100 мільйонів, у нас є що розробляти, у нас є ті ділянки, по яким ми бачимо проблеми, тому ми готові освоювати, от приблизно в цьому році можна було б освоїти на ці цілі до 100 мільйонів. А які з цих проєктів вже розроблені? Ну, розроблений зараз проект по заміні колектора по вулиці Айвазовського, закінчується розроблятися по вулиці Айвазовського. Проект ми закінчуємо ремонт колектору по вулиці Богородичній. Ну і ще є ряд проєктів, які от, можна їх запускати, але все потрібно це фінансувати. Які ще джерела фінансування доступні вашому підприємству? Ну, скажу так, що є три джерела фінансування. Джерело перше фінансування – це наш тариф. Це ті гроші, які сплачують містяни за свої послуги. Другий варіант фінансування – це власник, Миколаївська міська рада, шляхом внесення коштів до статутного фонду водоканалу. Ну і третє джерело – це залучення інвестицій іноземних. Чому іноземних? Тому що інвестиції держави України, вони дуже дорогі. І їх інвестувати, ну, кредити дуже дорогі, інвестувати їх в такі інфраструктурні проекти – це не є економічно обґрунтованим.
А які ще об'єкти потребують негайної модернізації? Ви знаєте, насосні станції каналізації потребують модернізації, дуже великої модернізації, тому що та агресивна середа, ну, та агресія, яка є на цих насосних станціях, ну, скажу вам так, вона з'їдає метал за 2-2,5 роки, вона з'їдає металічні пайоли, вона з'їдає металічні сходи і таке інше. Потрібна модернізація станції водопроводу. Теж є проблеми, потрібно міняти обладнання, таке інше. Ну і мережі. Мережі. Головне – це мережі водопостачання, мережі водовідведення. Є, скажімо так, є мережі позаминулого століття, які ми досі обслуговуємо. Дуже багато роботи. У нас 1200 кілометрів ми обслуговуємо водопроводної мережі і близько 800 кілометрів ми обслуговуємо каналізаційної мережі. Тому роботи хватить. Роботи вистачить надовго. Ще надовго. Так. Спасибі, Борис, що ви сьогодні були у нас в студії. Це була тема дня. Якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.